Вітаємо вас, шановні клієнти! Раді представити вам новинку в нашому асортименті – чавунна піч від хорватського виробника компанії Plamen. Її потужність 6 кВт, а її коефіцієнт корисної дії досягає 84%. Чавунне футурування печі забезпечить високу температуру горіння палива та акумуляцію тепла тривалий час, навіть після завершення процесу горіння. Весь попіл потрапляє через чавунні колесники у змісткий попільник, звідки його можна швидко та зручно видалити навіть під час горіння. Під дверцятами розміщений зручний регулятор для подачі повітря в зону горіння. Характеристики печі дозволяють обігрівати приміщення площею 120 квадратних метрів. Сподобалось? Тоді заходьте в магазини «Теплохрам» або пишіть нам свої коментарі.